В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Важливі питання – відкриття ринку землі, загрози для аграріїв та спад обсягів виробництва – обговорили у Запоріжжі. За крок до темряви тисячі жителів Бердянська можуть залишитись без світла. Загальнокорпоративні змагання «Steel Games» – до нових перемог. Улюблені ласощі та іграшки – подарунки кожному. У Запоріжжі президент Української спілки промисловців та підприємців Анатолій Кіннах зустрівся із представниками влади та бізнесу. Обговорювали відкриття ринку землі, загрози для аграріїв та спад обсягів виробництва. Зокрема, мова йшла про ситуацію на підприємстві «Мотор Січ». Анатолій Кіннах переконаний, економічний стан підприємства могли б значно покращити державні замовлення та взагалі увага від держави. Тому наполягає, Україні необхідне профільне міністерство промислової політики та дієва програма індустріалізації. На сьогоднішній день в уряді нема жодного профільного віце-прем'єра, який би займався конкретними напрямками реального сектору економіки. З Міністерства економічного розвитку, торгівлі, яке я свій час також очолював, створили некерованого монстра. Включили туди Міністерство агропромислового комплексу, величезну кількість інших напрямків. І, по суті, наші комунікації приводять до того, що там просто немає відповідальних за ті напрямки, з якими можна обговорити і формувати серйозні індустріальні програми. Згадали і про держпідприємство «Укрзалізниця». Зокрема, технічні можливості локомотивів вже вичерпані на 97%. Оновлення потребують і 85% пасажирських вагонів. Це, переконані учасники зустрічі, пов'язане із небажанням держави вкладати в розвиток підприємства. Окрім того, уваги потребує і металургійна галузь, яка зараз працює в умовах світової кризи. В той же час тільки підприємства групи «Метінвест» у грудні не отримали від держави відшкодування податку на додану вартість у розмірі 1,5 мільярда гривень. Коли бюджет не повертає НДС, то це означає, що підприємства безпроцентно кредитують бюджет, вимивають свої оборотні ресурси і, звісно, ухудшають своє положення. Одне з наших предложень, яке ми зараз вносимо в правительство, поработати над компенсаторами. Принцип какой? Если на внешнем рынке ухудшается конъюнктура, давайте сделаем все, чтобы повысить спрос на металлопродукцию на внутреннем рынке. Активизировать конкретные проекты, инфраструктурные, начиная там от дорожного строительства и так далее. Так делают все страны. То есть оживить внутренний рынок. По НДС, я думаю, в ближайшее время ситуация должна восстановиться, потому что это грубое нарушение, в том числе законов о бюджете и не только. За крок до темряви. Через конфлікт між «Запоріжжяобленерго» і Бердянським комунальним підприємством «Міськсвітло» у будь-яку мить без електропостачання можуть залишитися тисячі жителів курортного міста, десятки суб'єктів підприємницької діяльності та установи соціальної сфери. Чи можна вирішити складну ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. З початку 90-х до початку 2000-х років через банкрутство і ліквідацію низки підприємств Бердянська трансформаторні підстанції, які були на їхньому балансі, виявилися безгоспними. Щоб вартісне обладнання не розграбували, його передали на баланс комунального підприємства «Бердянськміськсвітло». Проблема заключається в одному, що сьогодні ці підстанції знаходяться на балансі комунального підприємства «Горсвіт», яке не має ліцензію для його обслуговування, сервісу, експлуатації. Вони знаходяться у нього номінально. На період, коли схожий був процес у передачі підстанцій, воно виступало як промежуточний баланс держателем цих об'єктів. 7 трансформаторних підстанцій планували передати постачальнику електроенергії ПАТ «Запоріжжяобленерго». Але цей процес так і не завершили через незадовільний технічний стан установок. Будь-яка фізична або юридична особа, яка бажає передати свою електроустановку на баланс іншої організації, у тому числі оператора системи розподілу, має попередньо забезпечити її належний технічний стан. Виключення становлять лише так звані безхозні електромережі. У випадку, коли обленерго беруть їх на баланс, саме вони несуть витрати, пов'язані із приведенням цих електроустановок, електромереж у належний технічний стан. Але трансформаторні підстанції, про які йдеться, не є безхозні.
безхозними. Вони знаходяться на балансі комунального підприємства «Міськсвітло» Бердянської міської ради. Перевірка, яку в лютому 2019 року провело Головне управління Держпраці України в Запорізькій області, виявила, що комунальники власними силами не мають права не тільки обслуговувати, а й усувати приписи, що були пред'явлені до технічного стану підстанції. Проходила проверка охраны труда, есть припис о эксплуатации, о невозможности эксплуатации их этим предприятием ввиду отсутствия лицензии с технических работников специализированных с допусками на эти объекты. И на сегодняшний день предприятие находится в судебном процессе с тем, чтобы остановить эти объекты ввиду невозможности их эксплуатации. Представники комунального підприємства впевнені, усуненням зауважень до технічного стану трансформаторних підстанцій повинна займатись «Запоріжжяобленерго». Будь-яких договірних відносин із ПАТ «Запоріжжяобленерго» на сьогоднішній день наше підприємство не має. Крім того, до цих трансформаторних підстанцій, там згідно переліку, заживлені споживачі ПАТ «Запоріжжяобленерго». Це мешканці міста Бердянська, це юридичні особи, це фізичні особи, це підприємства. Оскільки з цими споживачами ПАТ «Запоріжжяобленерго» має договірні відносини, і згідно закону про ринок електричної енергії, якщо ссилатись на правила розподілу та постачання електричної енергії, то постачальник повинен забезпечувати належним чином постачання електричної енергії. Утримувати та ремонтувати трансформаторні підстанції за законом повинен власник цих споруд або укласти договірне обслуговування. Так вважають в Обленерго. Згідно з законодавством, у випадку, якщо у балансоутримувача через відсутність кваліфікованого персоналу або з будь-якої іншої причини немає ліцензії на експлуатацію електроустановок, як це має місце у випадку із КП «Міськсвітло», він може укласти договір із оператором системи розподілу або будь-якою іншою організацією, що має відповідну ліцензію на технічне обслуговування та поточні ремонти цих електроустановок. З такою позицією не погоджуються в Бердянську, адже витрати на обслуговування 7 підстанцій, більшість з яких потребують капітального ремонту, ляжуть на місцевий бюджет. Наше управління комунальної власності приймало на баланс по существуючій процедурі нашому комунальному підприємству, а далі передавали вже енергоснабжаючі організації Запорожжя Обленерго, оскільки наше комунальне підприємство не може продавати електроенергію населенню, то зовсім другий вид діяльності. Тому процес робочий у нас налажений був з Обленерго, вони частину об'єктів приймали, частину сітей приймали, а от по даним підстанціям у них чомусь виникли питання. Ну, на мой взгляд, это не совсем как бы практично и не совсем правильно со стороны государственного предприятия. Лист до «Запоріжжяобленерго» з проханням взяти на баланс підстанції депутати ухвалили на 70-й сесії Бердянської міськради. Копії надіслали голові Запорізької облдержадміністрації, до Кабінету міністрів та в Офіс президента України. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Дороги Запоріжжя цього року активно ремонтували працівники комунального підприємства «Елоаж». Про це журналістам розповів його керівник. А все тому зазначив Дмитро Пархоменко, що цього року підприємство брало активну участь у тендерних процедурах з будівництва та ремонту асфальтного покриття. Протягом поточного року спеціалісти «Елоашу» вклали 19 тисяч квадратних метрів тротуарів, 22 тисячі квадратних метрів доріг у приватному секторі, близько 65 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг та 85 тисяч квадратних метрів доріг загального користування. В 2019 году мы стали победителями в 35 тендерах и подписали 35 договоров, и все на текущий момент выполнены по ремонту. Мы выполнили 185 тысяч квадратных метров по ремонту. Они, понятно, есть и в частном секторе, и тротуары мы выполняли, и внутриквартальные дороги, и дороги общего пользования. Дмитро Пархоменко наголосив, виконувати роботу у такому обсязі вдається завдяки підтримці міської влади, яка сприяє розширенню технічного парку підприємства. Останні 3 роки міська влада розуміє важливість сильного предприятия городского для ремонта обслуживания, приняло решение покупки порядка 40 единиц
абсолютно новой техники, которая соответствует всем нормам, требованиям мировых стандартов. Зробити місто кращим та подарувати друге життя своєму двору вирішили мешканці ОСББ Застафонська-20. Аби створити затишок та комфорт на власному подвір'ї, вони взяли участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто» і виграли грант. Які задуми втілили у життя, Тетяна Кучеренко знає. Взяти долю свого будинку у власні руки вирішили мешканці ОСББ Застафонська-20. За кілька років вони подарували друге життя своєму двору. Люди постійно займаються його благоустроєм, слідкують за чистотою. Втім, деякі задуми самотужки їм втілити не вдалося б. Тому долучилися до конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». На отримані кошти зробили пішохідні доріжки, вклали близько 80 квадратних метрів плитки. Люди при малейших каких-то непогодах ходили по грязи. Вот. Двор наш получается как бы, ну, центральный, можно сказать, старой части микрорайона. Через него проходят люди и в детский садик, и в школу. И теперь люди у нас смеются, говорят, ну мы теперь гуляем как по Бродвею. Или по подіуму. Також завдяки гранту у дворі встановили гойдалки та відгородили їх парканом від сміттєвих баків. Тепер дозвілля мешканців будинку не псуватимуть ані краєвид, ані погодні умови, зазначає голова ОСББ Микола Опалатенко. Каже, втілювати зміни на краще йому допомагають сусіди. Допомагають кожному під'їзді, є саме активні жильці нашого дому. В кожному під'їзді, так сказати, так. Я їм дуже благодарен. От. Сам би, звісно, з таким об'ємом роботи не справився. І в дальнейшем, я думаю, на їхню постійну підтримку, тому що задумок у нас дуже багато. Мешканці будинку постійно беруть участь у різних програмах та конкурсах і вражають своєю наполегливістю. Зокрема, нещодавно у дворі з'явилась ялинка у рамках одного з проєктів громадської спілки Зеленого центру «Метинвест Запоріжжя». Ну, мы чувствуем, что мы хозяева в своем дворе, понимаете как? Мы поняли, что не надо ждать милости от кого-то, надо закатывать рукава и делать. Член експертної ради конкурсу «Ми – це місто» Сергій Ільченко переконаний, саме активні та ініціативні запоріжці, які є двигуном змін у власному будинку чи подвір'ї, здатні зробити місто кращим. Дуже приємно, що ОСББ Застафонська, вона все робить для того, щоб місце перебування було комфортнішим, було гарнішим. І проєкт соціальний «Ми – це місто» і комбінат «Запоріжсталь» підтримує такі ініціативи, тому що найголовніше, щоб було бажання зробити щось на краще. І дуже важливо пам'ятати, що любов до нашого міста починається не з дивану і з коментарів, а з реальних дій. І такий приклад подає ОСББ Застафонське. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. У Заводському районі міста підбили підсумки 2019 року. Голова райадміністрації звітував перед мешканцями району, визначивши головні плани та здобутки. Андрій Баєв зазначив, поточний рік видався непростим, але попри все є чим пишатись. Приступили к реконструкции сквера 30-летия освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Это центральный сквер района. Вот. Мы продвинулись хорошо в реконструкции зоны отдыха по улице Шмидта. Мы, наверное, впервые за всю историю современного там, заводского района приступили к капитальному ремонту пешеходных частей. У райадміністрації зазначають, усі починання 2019-го наступного року завершать. Разом з тим планують розпочати реалізацію ще кількох масштабних проєктів. У нас є плани в наступному році продовжити реконструкцію сквера центрального. У нас є плани закінчити реконструкцію зони відпочинку по вулиці Шмідта. У нас є плани реконструювати невеликий сквер на Билкіна, це Запорожжя ліве, і багато, скажімо так, всяких різних невеликих речей, які дозволяють зробити життя жителей Заводського району більш комфортною.
Рік капітальних ремонтів та благоустрою. Підсумки роботи у 2019-му підбили і у Дніпровській райадміністрації Запоріжжя. Серед досягнень – капітальний ремонт зливної каналізації на проспекті Металургів, участь у проведенні ремонтних робіт Дніпрогесу та реалізація інших проєктів у сфері благоустрою. Голова району Віталій Змієнко зазначив, протягом року вдалося виконати першочергові роботи з реконструкції правобережного пляжу. Продовжити їх планують і у 2020-му. Современний, новий, чистий, комфортний, безпечний пляж построили в 2019 году в Дніпровському районі. Це була тільки його перша черга. Якщо ви сьогодні замітили, вже оградили забором і завозять пісок на вторую і третю очереди правобережного пляжу. Вже сьогодні у райадміністрації будують плани на майбутній рік. Одна з першочергових цілей – привести до ладу частину проспекту Металургів – від проспекту Соборного до пам'ятника Сталевару. Там планують замінити покриття пішохідних зон та привести до ладу фасади історичних будівель. Іменно проспект Металургів – це серце міста Запорожжя. Да? Ми там хочемо почати реконструкцію, вигнати, наконец-то, ту стихійну торговлю. Если удастся совместно с предпринимателями, с балансодержателями домов, которые по проспекту Металургов, покрасить фасады зданий. Крок у доросле життя. Запорізьких дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування офіційно привітали з отриманням паспортів. За міською програмою «Діти Запоріжжя» підлітки отримали пам'ятні годинники, а їхні опікуни – корисні пакунки. Луїза Шубіна докладніше. Спочатку було трохи хвилювання, типу, ого, паспорт. А потім вже нормально. 67 дітей-сиріт, які отримали найголовніший документ у житті – паспорт, привітали у міськраді. Офіційну церемонію у сесійній залі проводять щоквартально вже 23 роки поспіль. В цьому році завдяки програмі «Діти Запоріжжя» ми охопили 204 дитини. Тобто це всі діти, які на сьогодні мають 14-15 років, для того, щоб вони не залишились без уваги. Традиційно підліткам подарували годинники з гравіюванням «Хай щастить». Для мене це дуже несподівано і приємно. Я буду вчитися до 11 класу. Потім я піду в якийсь коледж або інститут, щоб поступити на дизайнера інтер'єру або ландшафтного дизайну. Привітав дітей заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Учитесь, розвивайтесь, ведіть порядочний образ життя. Ну і, звісно ж, ще раз хочу повторити, у вас все вийде. Тому хай щастить, будьте здорові та напередодні новорічних свят теж прийміть вітання від Запорізької міської ради. До новорічних свят прийомні родини отримали пакунки з корисними дрібницями від міського центру допомоги. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. Ялинка бажань, цвітіння калини та брудні перегони. Про це та інше далі у нашому випуску. Куштувати, приміряти та послухати, чим дивували на крафтовому ярмарку. Барабанне коло зіграти на музичному інструменті, про який і не чули. Перевірити свої сили перед стартом нового сезону, змагання з королеви спорту об'єднали сотні легкоатлетів. Порція щастя для чотирилапих мешканців зоопарку. Молодіжна рада Запоріжжя готується до роботи у 2020 році. На заключній сесії поточного року молоді депутати вітали нових колег та обирали нового голову. За підсумками голосування ним став Сергій Ільченко, який очолював роботу ради і у 2019-му. Обраний керівник зазначив, бюджет на наступний рік ухвалили ще у вересні. Завдяки підтримці міської влади він збільшиться на 200 тисяч гривень і тепер складатиме 2 900 000. Міська рада на грудневій бюджетній сесії підтримала наші усі пропозиції. І я від міської молодіжної ради щиро дякую депутатам, нашим старшим товаришам, котрі прийняли цей бюджет. І тепер ми зможемо реалізувати всі наші ідеї, всі наші напрямки, які заплановані на 2020 рік. У 2020-му планують відмовитись від заходів, що не знайшли відгуку у запорізької молоді. Бюджетні кошти планують витратити на проведення дійсно цікавих та популярних фестивалів.
Ну, ми не зупиняємось на досягненому, ми аналізуємо заходи, які були в минулих роках, ми відмовились від заходів, які не підтримує молодь. І ще раз нагадую, що всі пропозиції, які йдуть на проведення молодіжних заходів, йдуть від молоді. І ми проаналізували, ми будемо ще більше упор робити на фестивалі, тому що потрібно підтримувати те, що місто Запоріжжя – це місто фестивальне, спортивне і з великими перспективами. На Новий рік бажання здійснюються. Вихованці Хортицького реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю отримали подарунки мрії. Малеча писала листи чарівнику, а він втілив їх бажання у життя. Такі дива трапляються щороку завдяки благодійному проєкту «Ялинка бажань». Гамірно і весело у Хортицькому центрі для дітей з інвалідністю зустрічають новорічні свята. До вихованців завітали гості – волонтери благодійного фонду «Посмішка дитини». Вже п'ятий рік вони втілюють дитячі мрії у проєкті «Ялинка бажань». Сьогодні трохи щасливішими зробили ще півсотні дітлахів. Дітки писали письма добрим волшебникам, деяким допомагали мами. І ми разом з нашими друзями, разом з нашими волонтерами старалися максимально точно виконати ту мечту, про яку говорив нам дитина в своєму письмі. Кожен подарунок купували індивідуально. Ми заказали коврик розвиваючийся, там він як з пазлами, щоб він видавлювало, збирав пазли. Теж на ньому можна і сидіти, і в ньому гратися. Аби здійснити якомога більше дитячих мрій, до проєкту приєдналася громадська організація «Платформа спільних дій». Це можливість не просто зробити подарунок, а подарити саме те, о чому дитина мріє. І бачити радість в очах дитина і щасливих його батьків – це те, ради чого стоїть працювати і жити, я так вважаю. Представники міської влади порадували малечу солодощами. Всіх з Новим годом, з наступаючим, з Рождеством Христовим. І пусть подарунок буде дуже-дуже багато у кожного. Луїза Шубіна, Сергій Чалий, ТВ5. У Запоріжжі стартував новорічний крафтовий ярмарок. Жителям міста пропонували скуштувати ласощі власного виробництва, приміряти незвичайні аксесуари, а також відвідати пізнавальні лекції та майстер-класи. Про все детальніше розповість Ксенія Клещенко. Домашня випічка, великий вибір консервації, трав'яні чаї, мед, фруктові ласощі – і це ще не повний перелік того, що можна побачити на крафтовому ярмарку в обласній бібліотеці. Значний натовп зібрався біля сирної лавки. І не дарма різноманіття сирів вражає. Є так, як із клубника, є із дині, є із пожитником, є із шпінатом і так далі. Дуже багато, велика різновидність сирів. І все час робимо щось нове, намагаємося створити щось ексклюзивне, власне. Крафтове. Хотілося свого домашнього. Питаємося переходити на екопродукцію, тому що, так сказати, хімія, яка продається в магазинах, вже людям надоїла. І люди хочуть натурально, і ми даємо їм це натурально. Окрім багатого вибору смаколиків, на ярмарку можна побачити прикраси ручної роботи – сережки, намиста, браслети тощо. Дітей розважають аніматори та проводять майстер-класи зі створення новорічних прикрас. Береться шишка. Лучше всего брать не обработанную, то есть ее естественный цвет сохраняется. И потом мы наносим гуашью вот такие вот маленькие штришки по краям шишечки. Это снег. И потом ее можно по желанию украсить. Высушиваем. Из подручных материалов также берем использованные вот эти вот из кофемашины обычные такие вот стикеры. И помещаем нашу елочку, вот этот стикер, приклеиваем с помощью клеевого пистолета. И у нас уже готовый подарок. Звичайне хобі іноді стає справжньою сімейною справою. Родина Федотових займається хендмейдом вже 10 років. Сам чоловік виготовляє дерев'яні поробки – скриньки, дошки, тримачі для ключів тощо. А його дружина оформлює їх у техніці декупаж. М'якими іграшками займається донька. Тут вживляється салфетка, тобто переділа, переворачується, вживляється, вскривається куча лаків. Много слоев. Ну, это очень серьезная работа. Ну, не можно сделать салфетку, чтобы все было, или бумагу, распечатку, чтобы все было четко. Поэтому подрисовывается, подписывается, чтобы все совпадало, смотрится. Насичена програма ярмарку розписана до самого вечора. Однією з центральних подій стала презентація першої книги дитячих віршів «Жовтий слон» запорізької авторки та ілюстратора Юлії Алексеєнко. Розповідає, спочатку писала для своїх дітей, але згодом вирішила подарувати радість і оточуючим.
С 2018 года, в период, когда болел мой муж, мы находились в онкодиспансере, мне очень хотелось творить добро и делать что-то хорошее для людей, для семьи. И вот тогда родились первые стихи. Это был самый первый стих про добрую собаку, потому что наступал год собаки, и мне хотелось, чтобы она была для нас доброй. Стихи для детей, они написаны с любовью, дарят любовь. Вже протягом 5 років у Запоріжжі проводиться фестиваль консервації. Унікальний захід, аналогів якому немає ані в Україні, ані в світі. Та організатори вирішили на цьому не зупинятись і створили нинішній крафтовий ярмарок. У його межах в обласній бібліотеці запоріжани мали змогу не тільки придбати продукцію, але й послухати цікаві лекції від кращих фермерів та майстрів. Ми проводили 5 років підряд фестиваль домашньої консервації, але він переріс у більше, у ярмарок крафтової продукції. Бо крафт – це все, що робиться людьми маленькими партіями, те, що вони самі вирощують, у них свої рецепти. Дуже багато такого натурального, рідного нам. І люди тут мають змогу самі поспілкуватися з цими фермерами і самі придбати у них продукцію. Новорічний крафтовий ярмарок в обласній бібліотеці – лише презентація. Тепер він переїздить на площу Маяковського, де працюватиме до 7 січня включно. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5. Через неї хворіють каштани. У Запоріжжі шукають способи боротьби з комахою-шкідником. Метод, представлений однією з компаній, обговорювали на зустрічі у департаменті інфраструктури. Каштанова міль завдає значної шкоди деревам. Через неї каштани починають повільно вмирати. Основной вредоносный эффект каштановая моль делает тем, что изнутри выедает листовую пластинку. И площадь листа уменьшается, уменьшаются процессы фотосинтеза и накопления питательных веществ дерева, и оно плохо входит в зиму, поскольку имеет малый запас этих веществ. Один зі способів боротьби – застосування ін'єкційного препарату. Фахівці запевняють, це повністю екологічний метод, який вже використовують у кількох містах України, США та Франції. Вартість обробки одного дерева з діаметром стовбура у 30 см складає близько 2,5 тисяч гривень. На сьогоднішній день це єдиний препарат, який офіційно зареєстрований для використання на каштанах против каштановой моли. Инъекции вводится препарат в ствол дерева. И 3 года этот препарат защищает конкретное дерево от каштановой моли. Щоб зробити ін'єкції, восени у кожному дереві треба свердлити мінімум 5 отворів. Навесні вакцина потрапить у листя, тим самим вбивши шкідника. Однак представники міської влади зауважили, отвори для вакцини можуть спричинити ураження дерева грибком. Тому можливість використання саме цього методу ще буде обговорюватись. У Запорізькому ботанічному саду зацвіла калина. Ця субтропічна рослина з Китаю зазвичай квітне у березні, а у грудні має перебувати у стані глибокого зимового спокою. Втім, через надзвичайно теплу погоду у Запоріжжі калина прокинулася. Разом із нею розцвіла фіалка, з'явились квіти і на кущі форцизії. Фахівці кажуть, за всю історію ботанічного саду подібного наприкінці грудня ще не траплялося. Обычно у нас в это время морозы, она вот доходит до вот такого состояния калина и останавливается до весны. То есть морозы, вот эти почечки, они выдерживают. А когда наступает тепло, она начинает расцветать, цвести. А так как у нас сейчас, извините, 10 градусов тепла, калина не выдержала и решила нам подарить такой вот подарок. Всі докола. У Запоріжжі проводять незвичайні музичні зустрічі «Барабанне коло». На таких заходах усі бажаючі можуть опанувати новий інструмент, долучитися до музичних джемів і просто поспілкуватись з однодумцями. У «Барабанному колі» побували і мої колеги. Звуки барабанів чутно ще з коридору. У музичному хабі «Барабан» за щосуботи збирається так зване барабанне коло. Це незвичайні заняття, це справжня музична атмосфера. У такому форматі музиканти спілкуються з 2011 року. І кожного разу відкривають для себе нових учасників та щось особливе у музиці.
Це і джеми майстер-класом, це і спілкування, і комунікація, і нові навички, бо під час гри на барабанах я як вчитель передаю певні навички, як комунікувати з людьми, як з інструментом поводитися, як взагалі поводитися в такому барабанному колі, бо воно будує наше з вами музичне суспільство. Кожного разу учасники мають змогу спробувати новий цікавий інструмент, назву якого раніше навіть не чули. Керівник музичного хабу переконаний, відчуття ритму є у кожного, бо в усіх нас б'ється серце, котре його задає, тож і навчитися грати може кожен. Сьогодні ми граємо на барабанах джембе і на шейкерах. Шейкери, вони розвивають таку моторику рухівну, а джембе – відчуття ритму, відчуття приєднаності до загального кола. Це, мабуть, саме такий простий в заосвоєння музичний інструмент. Зазвичай у нас ще агога, тамбурини і ваутюбс. На такі заходи ходять цілими сім'ями. Так подружжя Рибко долучає до музики свого онука. І дідусь, і хлопчик із задоволенням опановують нові інструменти. Привів онука і бажаю, щоб він навчився грі на цьому інструменті. Він грає на скрипці, але захотів себе на барабанах. Захотів побарабанити, як сказати. Мені дуже подобається, тому що це цікаво. І я вважаю, що це непогано. І весело тут. Все гаразд. Для того, щоб опанувати гру на барабані, головне – це бажання, впевнений організатор. А техніка прийде згодом, якщо сумлінно тренуватись. На посиденьки барабанного кола навіть не обов'язково брати свій інструмент. Їх можна позичити у самому хабі. Барабани, музичні інструменти в нас є. Залишається прийти і привезти з собою друзів, щоб було гарно, як провести час, не лише новорічний, а будь-які свята. Учимо, барабанимо, робимо галас такий. І все це підіймає настрій і визволяє такі емоції надпотужні. Барабанне коло збирається кожної суботи у музичному хабі «Барабанза». Ксенія Клещенко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Брудні перегони. Етап Кубка світу з велокросу, що відбувся у бельгійському містечку Намюр, став для спортсменів справжнім випробуванням. Адже під час перегонів трасу розмило дощем і вона перетворилась на суцільну брудну перешкоду. З такими екстремальними умовами найкраще впорався голландський гонщик Матіє Ван дер Пул. Втім, чемпіона після фінішу довелося довго відмивати. Новини спорту далі. Перевірити свої сили перед стартом нового сезону – таку мету ставили перед собою учасники відкритого Кубка Федерації легкої атлетики. У реконструйованому манежі, який вперше за 2 роки впустив у свої стіни легкоатлетів, змагалися і молодь, і дорослі. 2020-й – це олімпійський рік, тож для збірників та потенційних її представників надважливо показати гарний результат. Это как является первым соревнованием после открытия данной арены. Арена хорошая. Соревнования довольно-таки еще простые. Мало людей приехало, мало кто слышал в Украине об открытии арены, о соревнованиях этих. Вот. Хотелось бы, чтобы, конечно, побольше людей приезжало с разных регионов Украины, щоб соревнування були складніше, більш відкриті. Для Романа Кравцова Олімпійські ігри – це мрія всього життя. Тренування, змагання, спортивний режим – і так щодня. Це приносить свої плоди. На дистанції 60 метрів Роман виграв золото із результатом 6,7 секунди. Звісно, плани є, але кваліфікація невероятно серйозна. Треба бути в топі в Європі, можна так сказати. Ми всі будемо стремитися виконувати. У всіх є шанси. Відкритий Кубок Федерації легкої атлетики об'єднав 250 легкоатлетів з області та сусідніх регіонів. На змаганнях були представлені види від 60 метрів і до 1,5 кілометра, плюс біг з бар'єрами та стрибки в довжину. Ви знаєте, олімпійський сезон, багато з сьогоднішніх учасників будуть відбиратися, або, по крайній мірі, намагатися відбиратися для участі Олімпійські ігри в составі національної збірної команди України, в тому числі і наші запорожські, дніпропетровські спортсмени. Тому старт розглядається як подивительний, більше не відборочний, а іменно подивитися свою форму, зробити корективи і, може бути, щось змінити в підготовці. Відпочити на новорічні свята легкоатлетам точно не вдасться. Вже наприкінці січня стартує надважкий сезон, особливо для тих, хто мріє про олімпійську медаль. Микола Замирайло, Костянтин Грушко, ТВ5.
На комбінаті «Запоріжсталь» підбили підсумки спортивного року. До різних спортивних змагань у 2019-му долучились тисячі працівників підприємства. Сьогодні чествували дійсно знаменитих спортсменів комбінату «Запоріжсталь», ті, які приносять нам спортивну славу в різних направленнях, в різних соревнованнях, як профсоюзу металургів і горняків України, так і в спартакіаді «Мединвеста». У загальнокорпоративних змаганнях «Steel Games» запоріжсталівці вибороли золоті медалі у гирьовому спорті та армреслінгу. Бронзу забрали спортсмени в змаганнях з волейболу та в командній естафеті з легкої атлетики. Всього у «Запоріжсталь» Сталі в Steel Games 3 золотих, 1 срібна і 5 бронзових медалей. Спорт – це командна робота. І ту командну роботу, і ту, ті достиження, які ви демонструєте, ну, вони тільки заставляють гордитися колективом і вами всіми, і вашими результатами. На самом деле, в прошлом году много было достигнуто, есть чем гордиться, результаты достаточно хорошие, серьезные. Я думаю, что в следующем году мы их приумножим. Переможцями робочої спартакіади «Запоріжсталі» цьогоріч стали це – гарячі прокатки тонкого листа, обтискний, копровий і команда відділу автоматизованих систем управління технологічними процесами. Це вже третій поспіль кубок в активі команди. Секрет успіху простий – азарт до нових перемог. Це укріпляє якийсь корпоративний дух команди не тільки на производстве, но и на отдыхе, а благополучно корпоративная. Ну, та обстановка, вона укріпляє і содействує хорошій роботі. Після новорічних свят стартує наступна 71-ша спартакіада комбінату «Запоріжсталь» та запорізьких підприємств групи «Мединвест». Микола Замирайло, Іван Дем'яненко, ТВ5. Свято для кожного. Улюблені ласощі та іграшки напередодні Нового року. З рук самого Санта-Клауса отримали чотирилапі мешканці іспанського зоопарку. Леопарди, шимпанзе, горили та слони знайшли у себе пакунки і одразу почали їх розгортати. Хтось нетерпляче зубами, а хтось обережно лапами. Втім, кожен отримав свою порцію щастя. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бажаю вам лише позитивних емоцій і до зустрічі.